хочу їх запросити сюди, хлопці такі, бо могли поучаствувати. Може й на мене. Ні, ви отдихати. Про коня ви ще не співали, про коня, що записати його треба. Молодий! Ви знаєте, що в Мукачево невеликий 4 хлопи мені треба. Саме з Львова гості, наші, давай. А, Свідка сюди в студію. Вже Ваською один є, ще 3 там стало. Ні, це найдуть спочивати. Найдуть спочивати, це готовлять до другого. Горько, до горілка ти, горько. Ну тобі Вася, ти тут що ти грав вже? Що ти так рано кончив вже?